Вечора ось на таку романтичну хвилю налаштували нас гості студії. Сьогодні це музиканти з Києва Валентин Іонов та Олексій Кузьменко. Будемо говорити про музику, про філософію, про секрети щастя і слухати приємні такі мелодії. Я рада вас бачити в нашій студії. Сьогодні, Валентине, ви вже не вперше у нас, скажімо так. Колись мали нагоду приїхати і розказати дуже цікаві історії про те, як починали захоплюватися музикою. Можливо, багато з телеглядачів не бачили, то хочу нагадати, що це дитинство, з дитинства ще така тяга у вас виникла, і сьогодні у вас в колекції чимало музичних інструментів. Це флейти, сопілки, інші цікаві інструменти. Але я так думаю, що музика для вас – це не лише такий спосіб самовираження, а ще щось. Розкажіть, будь ласка. Знаєте, музика стала частиною мого життя. Бо із всіх хобі, які в мене, то музика – це саме яскравіше хобі, яке зробило, привнесло в моє життя більше фарб, більше аромату, більше якоїсь відчуття справжньості життя. Життя, наповнене музикою, воно стало більш яскравішим, різноманітнішим. Я ніколи не думав, що буду давати концерти для людей. Я просто почав грати для себе. Але коли я зрозумів, що людям подобається це, що не один я, який захоплююсь грою на флейтах, дуже багато музикантів є, які грають на флейтах, і це приємно, що люди тягнуться до музики. І мені дуже дивується, що в мене просто професія дуже відрізняється від музики. Програміст і програміст-музикант дуже такі не… Контрастні якісь поняття, так, для багатьох? Але я можу сказати, це мене дуже доповнює. Бо музика зачіпає ті сфери, які не розвиваються, якби я був просто програмістом. От ви зазначили, що ніколи не могли передбачити, що колись будете давати концерти. І я знаю, що ваше знайомство теж відбулось на концерті, так? Так. Саме на концерті, коли була повна тиша в залі, і було дуже приємно слухати таку музику. І я був дуже захоплений грою Валентина, і відразу після концерту ми познайомились, і Валентин почав мене вчити грати на флейті. І мені дійсно до сих пір залишається бажання продовжувати цим займатися. Ви були ще дитиною тоді, 10 років, якщо не помиляюсь, так, так було тоді? Так, 10 цього років було. І настільки це зачепило, що, в принципі, от всі ці роки ви тепер живете з музикою. Так, я можу сказати, що для мене гра на флейтах – це можливість пошуку себе і можливість знайти гармонію з внутрішнім світом. Тому що в житті є стільки багато справ, і насправді не так багато часу залишається для того, щоб дійсно присвятити своєму внутрішньому життю, те, ради чого ми приходимо в цей світ. І дійсно, гра на флейті дає змогу відповісти на багато питань і знайти гармонію, і знайти якби шматочок щастя на цьому світі. Я ще хочу додати, що крім того, що ви граєте на флейті, у вас ще є одне таке спільне захоплення, ви ще й бігаєте марафони, так? Так. От як співвідноситься, скажімо, спорт і музика в вашому житті?
Я можу сказати, що мені дуже допомагає. По-перше, коли ти граєш на флейті, то треба дихання дуже глибоке і іноді довго досить треба дути. І спорт розвиває дихання, тому воно один одному допомагає. А це, знаєте, різні, як відпочинок, це переключення одної діяльності на іншу. І тому спорт переключає в одну сторону, музика в іншу сторону. Воно, знаєте, як із різних сфер, але все доповнює один одного. Ви на концертах разом часто виступаєте, так? От останні роки. Так, да. У вас якісь спільні композиції чи по-різному? Ну, ми готувались, навіть підбирали, на яких флейтах краще які мелодії грати. Ну, тобто це вже була праця багаторічна. Ну, ті улюбленіші мелодії, які нам більше подобались, підбирали, як краще їх імпровізувати, там, з затримкою, якось накласти одну мелодію на іншу. Ну, тобто, щоб... І ви знаєте, дуже цікаво, коли в залі виступаєш і розходимось по різним куткам, і навіть якщо ми граємо синхронно одну і ту саму мелодію, виходить стеріо. І люди відчувають щось незвичне. Сьогодні ще щось разом зможете нам заграти? Так, да, звичайно. Будь ласка. Розходитись не будемо. Добре. Ви граєте в основному таку спокійну, протяжну музику, яка заспокоює, дає можливість якось, не знаю, навіть врівноважити свої дихання. Чи, в принципі, за характером бувають різні мелодії? В принципі, так, да, за характером бувають мелодії і досить швидкі. Це просто мені дуже сподобались такі саме мелодії спокійні. Я просто згадую, коли я вперше почув флейту, з чого в мене виникло натхнення. Я був з друзями в поході в горах, і хтось взяв з собою радіоприймач, і по ньому зазвучала флейта. І я пам'ятаю, що вся група зупинилась, цей радіоприймач поставили на камінь, і ми всі слухали, доки флейта не затихне. І це настільки запам'яталось мені, як діє флейта. Там були і молоді, і вже літні люди, але всі хотіли слухати флейту, отак от затаївши дихання. Це, ну, мені дуже-дуже запам'яталось ця подія, і з того моменту мене і потягнуло до флейти. А скажіть, будь ласка, характер музики залежить від характеру самого інструмента? Да, звичайно. Є інструменти, на яких просто швидко не зіграєш. Є інструменти, більш маленькі інструменти, на них можна зіграти дуже таку динамічну мелодію. В принципі, я і граю теж динамічні мелодії. Наприклад, на українські сопілки можна заграти якусь гуцульську, таку швидку танцювальну мелодію. Може, ви нам трошечки заграєте? Давайте. Є можливість така в нас сьогодні? Олексію, а вам до вподоби більше яка музика? Спокійна, лірична чи якась більш динамічна, можливо? Я більше люблю ліричну музику, але й динамічну теж, коли от є такий настрій бадьорий, веселий, тобто люблю послухати динамічну музику також.
А от скажіть, будь ласка, важко опановувати от різні інструменти, навіть незважаючи на їхню таку схожість і зовнішню, і за устроєм, скажімо так. Так, дійсно, різниця є, тому що, наприклад, ті флейти, на яких ми грали, тут, можна сказати, 7 дірочок, тобто тут своя аплікатура. Це така, ну, більш класична, це флейта Yamaha, тобто це як 7 нот, 7 дірочок. Тобто є флейти, в яких сопілка, тобто тут, ну, як більше, тут 8 дірочок, і тому вже ноти також беруться по-іншому. Я тільки от зараз вивчаю цей інструмент, тому що ще не встиг вивчити. От, наприклад, інструмент як окарина, він дуже схожий на отаку флейту. Тобто дуже схожий, тому що також ми бачимо, що тут, ну, тут взагалі 8, але, ну, ноти схожі дуже беруться на цю сопілочку, на флейту. Це блок флейта називається. А за звучанням, от ця флейта і окарина схоже звучать? Можете нам продемонструвати? Так, трошки якийсь, можна. Якийсь, можливо, невеличкий фрагмент. Угу. Ця буде зовсім по-іншому звучати. Звінко голоса така, так? Так, да, це дуже голосний інструмент. А от сьогодні ще такі цікаві інструменти ви з собою принесли, цікаві навіть за зовнішнім виглядом, за формою. Що це за інструменти? Ну, це інструмент із глини, він теж називається окарина, як і цей маленький. Просто це вже бас-окарина. І вона звучить дуже з таким сочним звуком. Ось дерев'яний, що це за інструмент? Дерев'яний – це теж такий саморобний інструмент. Він навіть не всі ноти має, але іноді, знаєте, музиканти роблять інструменти, для, щоб просто якусь видати, щось підкреслити. Да, підкреслити навіть в ансамблі, наприклад, якщо якісь ноти, ну, наприклад, як є і звучання. І підіграти, наприклад, дуже цікавий звук, бо ніяка дерев'яна така флейта не дасть от такого звучання. От скажіть, будь ласка, часто приводять до музичної школи маленьких діток, їх не хочуть приймати, тому що кажуть, немає даних, немає слуху, можливо, чи ще якісь особливості розвитку, такі, що не буде толку з того, що дитина займатиметься музикою. Як ви вважаєте, є певна логіка в цьому? Чи, можливо, музикою можуть всі займатися? Ви знаєте, я думаю, що музикою можуть займатися всі. Мене, наприклад, коли батьки повели до музичної школи в 13 років, сказали, що вже дитину пізно навчати чомусь грати. І тому я сам почав бренчати на татовій гітарі, потім на синтезаторі щось вчиться, і тільки вже з віком, десь після 20, коли я почув флейту, став вчитися на флейтах. Але, знаєте, якщо б мені поставили крест і не було б мене власного прагнення, то, ну, я думаю, що це не дуже правильно так от не давати шанс. І окрім того, я зустрічав те, що люди, які, ну, сприяють розвитку музичних талантів, вони кажуть, що можливо, що медвідь уходить з вуха, це точно. І я, ну, чув, що люди роблять навіть із самих неталановитих дітей, розвивають слух. Тобто нема такого, що медвідь став на вухо, і це вже нічого з цим поробити не можна.
Ну, знов-таки є таке твердження, що музика розвиває інтелект людини. І, можливо, те, що ви стали програмістом, десь закладалося ще тоді, коли ви тільки починали в музичну школу заходити. Може бути, да. Ви знаєте, бо спочатку 5 років я дійсно почув полонеза Гінського, і цей музичний твір мене просто змінив. Стандарт, певний стандарт. Я пам'ятаю, як я в дитинстві слухав цей твір, я слухав його так, щоб мені просто душа кудись летіла. І тому я не міг слухати те, що слухали мої ровесники в школі, рок, джаз. Там мені хотілося слухати те, від чого бринить душа, летить душа. І я ще знайшов українську пісню, коли от в селі збирались літні люди і співали отак розслаблено українську пісню. Я навіть не так знаходився серед них, я навіть виходив на подвір'я, і з хати лунала пісня. І от це трогало за душу. Олексій, а ви яку музику полюбляєте слухати? Якусь подібну чи і альтернативну, можливо, рок, джаз, про який говорив? Ви знаєте, ні, я насправді дійсно, дуже найбільше от подобалось в дитинстві. В мене моя хресна мати, вона також полюбляла грати на фортепіано. Ну, наскільки вона любила, я точно не знаю, але мені подобалося дійсно слухати. І коли от або вона сама захотіла пограти, або разом всі сиділи за столом, і ми слухали теж класичну музику. Ну, в тому числі була і виступ полонеза Гінського. Тому це один із таких моментів. А також я з дитинства мріяв, я не знав, на чому я буду грати в подальшому, але дуже хотілося навчитися грати на дудочці. І я бачив ці, як виглядають такі інструменти, і дуже просив своїх батьків мені таке купити. Але потім ось я вже знайшов таку втілив свою мрію у грі на таких інструментах. І взагалі, ну, мої музикальні схильності, я думаю, що в багатьом випадках сходяться з Валентином. От часто, знов-таки, трошечки повернемось до поєднання бігу, спорту і музики. Часто люди, які займаються спортом, супроводжують ці заняття якоюсь музикою, там, ну, на свій смак, але зазвичай це енергійна музика. В принципі, я розумію, що ви навряд чи бігаєте з навушниками у вухах, але під час бігу інколи от в голові, в свідомості лунає якась музика? Так, да, це так. Музика лунає, та музика, яка тобі більше до вподоби. Інколи це навіть якась така не швидка музика. Тобто, оскільки біг пов'язаний не стільки з швидкістю, скільки з витривалістю, бо це у мене марафони і надмарафони. Я зараз в Україні допомагаю розвивати ультрамарафонський добовий забіг. І це, знаєте, надвитривалість. Це не просто там пробігти 10 кілометрів з певною швидкістю, а це треба так, щоб тобі хватило витривалість на декілька годин, а іноді це й на добу. І тому, звичайно, коли ти внутрішньо відчуваєш музику, або навіть співаєш про себе, співаєш, бо в голос співати буде важко, бо витрачаються сили. А от про себе це дуже допомагає. А ви, Олексію? А можете сказати питання? Тому що коли ви бігаєте, так, в голові якась музика лунає чи ні? Дійсно, буває, коли або бігаєш, або займаєшся певними справами, такі вспливають музикальні певні твори, або та музика, що подобається, або дійсно, як ну, кажуть, душа співає. Тобто певна музика народжується у тобі і хочеться співати її. Або можна про себе і співати, або можна в голос. Тобто такі моменти дійсно бувають. Також хотів ще сказати, що насправді от люди думають, що треба ну, слухати таку, наприклад, для того, щоб займатися спортом, значить, треба слухати енергійну музику. І вони якби шукають цю енергію ззовні. Але навіть якщо ну, заглибитись у себе, то можна відчути, що така музика, вона хоча і
гармонізує, але вона також дає багато енергії. Тобто можна слухати досить спокійну музику і залишатися енергійним і зарядженим силою енергією. Ну це знов-таки, можливо, залежить від того, який вид спорту. Якщо це, як кажуть в народі, тягати залізо в спортзалі, то ну, хочеться, знаєте, чогось такого потужного, да, яке б тебе зарядило на таку велику велике навантаження, скажімо. А якщо це такий медитативний біг, то вже ти не будеш рок-музику слухати. Хочеться чогось спокійного, щоб тобі допомагала зосередитись на якомусь своєму внутрішньому стані, так? Я все-таки навіть згадав, що я співав вголос. Це було, коли було я поїхав до Нью-Йорку бігти з один з своїх самих довгих забігів, це 10-денний забіг. Я тоді пробіг 820 кілометрів, і мені дуже допомагала пісня. Я, коли сильно втомлений, треба якось себе відволікати, я став згадувати всі пісні, які я знаю взагалі, і дитячі, і пісні, які бабуся співала, мама, все, що я слухав колись. І це мені дуже допомагало. Інколи хтось, я пам'ятаю, італійський бігун до мене підійшов, каже, що я теж знаю декілька пісень і наспівав свої пісні. Тобто, я думаю, це не тільки притаманно там, мені, це просто притаманно людям бути пов'язаним з піснею, коли такі витривалі забіги. Ну, можливо, просто хтось соромився проявити це бажання. А у вас це вийшло так від душі. Які останні марафони бігали? Останній марафон я бігав 100 кілометрів в Харківській області. Проводились просто любителі, проводили забіг, марш-бросок такий 100 кілометрів за добу. І я вирішив їх підтримати і сам пробігти. Саме вони в цьому році сьогодні... Ні, завтра стартують. Я на цьому не зможу до них приєднатися, але от місто Люботин в Харківській області проводить такі 100-кілометрові забіги, я там участвував. От знаєте, я думаю, вам ставили інколи таке запитання, от навіщо щось таке придумувати, 100-кілометрові чи 10-добові марафони? От є якась класична форма, 42 кілометри, в принципі, цього достатньо для того, аби проявити себе? Що б ви могли відповісти на це? Ви знаєте, такі тяжкі забіги дають певні результати в характері. Я можу сказати, що мій характер став більш твердішим, міцнішим. Я відчув, що якщо я пробіг 10 діб, то я зможу все, що хочеш зробити, якщо до цього в мене буде прагнення. І я просто бачу, що ще одна сторона, інша, зараз дуже сильно розвинутий комп'ютерний світ і дуже багато інформації. І людина якось хоче захиститися від інформації. І перший раз, коли я пробіг ультрамарафон, це вже був 12-годинний забіг, я відчув, що мені, от знаєте, та завіса інформаційна, вона як від мене відійшла. Тобто після цього бігу мені просто було легко думати без всяких проблем про роботу. О, приходиш з роботи, завантажений інформацією, втомлений. І от після такого забігу я відчув от таке полегшення. Я думаю, що це багато бігунів відчувають. І саме от така інформаційний вік визвав от такий рух ультразабігів. Бо це ж фактично дуже пов'язані речі. Я досліджував, що розвиток комп'ютерів, інтернет-технологій і розширення. Подивіться, останні десь 5-10 років, як розширювались марафони в світі і саме в нас в Україні. Олексій, ви себе називаєте таким марафонцем-початківцем, так? На які дистанції вже так, я можу сказати, що я випадковий марафонець. Насправді, я перший раз взяв участь у марафоні. Я не так сильно готувався, тобто я пробіг до цього тільки на півмарафон, а потім перед самим марафоном у мене була травма. І я не дуже, можна сказати, із-за цього був підготовлений.
Ось. Але так я відчув, що якраз от ця травма пройшла і, в принципі, можна спробувати. І я, можу сказати, тобто тільки почав бігти, от 2-3 кілометри здолав, і я зрозумів, що я вже в такій швидкості не можу біжати. І я просто продовжував прямувати до цієї мети. І я вже подумав, ну якщо я тільки фізично зможу цю дистанцію подолати, то я вже не буду сходити з дистанції і до кінця здолаю її. І так і вийшло. Тобто, це було майже 7 годин, а вже на другий раз я свій час на 2 години зменшив. Тобто вже було набагато легше. Радість від того, що ви навчаєтесь десь перемагати себе, є? Звичайно. На жаль, вже вичерпується час нашого спілкування. Я дякую, що ви знайшли можливість до нас завітати. І, власне, я анонсувала на початку програми те, що ми поговоримо про секрети гармонії, але навіть такого спеціального питання не довелося ставити, тому що вже ми про ці секрети сказали. Знаходьте, шановні телеглядачі, способи переключення себе, своєї уваги, від роботи до релаксу, до відпочинку. Я думаю, що приклад таких людей, які сьогодні в нашій студії, він має надихати. Дякую вам за ваші усмішки, за чудову музику і за хороший настрій, який ви нам подарували. І до зустрічі! Дякую.